Вітаю вас в нашій оновленому форматі роботи клубу «Крила». І вашій увазі хочу сьогодні презентувати ще одну колоду метафоричних карток. Ви вже знаєте, що метафоричні картки – це інструмент роботи з підсвідомістю, щоб обійти супротив розуму. Адже наша душа знає набагато більше і може підказати нам відповіді на ті питання, які турбують. Чим цікава саме ця колода? Вона містить ось таку чудову коробочку, яка може ставати стаціонарно. І в ній є запитання, що чудесного я сьогодні відкрию в собі. Потім із карток ви можете наосліп, наприклад, обрати одну. Вони ось дуже такі гарні, з цікавими ілюстраціями. Наприклад, витягаєте і зачитуєте. Кохання. Сьогодні я можу відкрити в собі кохання. Спільне творення – це найбільший прояв любові, що приносить найцінніші плоди. Спробуйте і ви порозмірковувати сьогодні над цим запитом. Коментарями можете поділитися під відео. А якщо ви будете мати таку колоду в себе вдома, то за допомогою цієї коробочки, ніби як в рамці, можна спостерігати цілий день за карткою і знаходити нові підказки для себе. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!